Я дуже сподіваюся і бажаю всім нам, щоб був нарешті мир, щоб всі наші очікування і мрії, заради яких ми виходили на Революцію Гідності, аби змінити нашу країну, зробити її демократичною, квітучою, де можна було б гідно жити за законами, бути на рівні інших європейських країн, щоб всі ці сподівання справдилися. І бажаю всім нам вдалого старту, приємних, мирних, позитивних новин. Зі святами!